дуже хороший батько, він дуже був хороший син, дуже хороший брат. Так про свого загиблого на Донеччині брата, молодшого сержанта 109-ї окремої бригади територіальної оборони Дмитра Варіна, каже його сестра Анна. Попрощатись із 37-річним військовим до будинку траурних подій прийшли рідні та друзі. Поки душі спочила раба Божа, убієного воїна Дмитра, і за відпущення йому усякої провини. Сестра загиблого Анна Варіна каже, Дмитро завжди був підтримкою для всіх в родині. Хоча він був на війні, йому було важко, також було важко, але коли я з ним спілкувалася, в мене якісь проблеми, він завжди з окопа. Все добре, все вирішу, все допоможемо, все зробимо. На війну, а тоді ще до зони АТО ООС, Дмитро Варін пішов добровольцем з 2014-го, пригадує Анна Варіна. Продовжив воювати і після повномасштабного вторгнення у лютому минулого року. З липня 2022-го родина не отримала від нього жодної звістки. Рік і три місяці, ми з 27.07.2022-го вже було таке відчуття, що нема, але все вірили, надіялись до останнього, що він є. Проводилися поки слідчі дії, експертизи. Пройшов рік і три місяці. Рахується пропавший безвісті, нам дали документи, все, що там територія була ще захоплена, вони не могли забрати, знайти. Залишились у Дмитра Варіна мама, сестра та двоє дітей. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове обласного центру. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.